Їм по 9-11 років, а вони вже підкорюють татамі. Для когось ці змагання не перші, для інших – спортивний дебют. Чемпіонат Дніпра з дзюдо зібрав понад 140 юнаків і дівчат. На татамі 9-річна Аріна. Дзюдо дівчина займається з півроку. Говорить, спортзал допомагає скеровувати енергію, якої в юної спортсменки хоч відбавляй. А саме цей вид спорту дає ще й відчуття безпеки. Я люблю боротьбу. Просто коли я була маленька, коли я була в першому класі, со мной был, у меня был друг, и он меня начал бить, и поэтому я не могла еще защищаться, и поэтому я пришла на дзюдо. Вміти постояти за себе Аріну вчить тренерка Катерина. Вона виховує хлопців і дівчат з 6 до 13 років. Розповідає, дівчатка стриманіші за хлопчиків та на татамі енергійніші й витриваліші. А хвилюються всі однаково. Намагаються не показувати, аби не засмучувати тренерку. Я завжди дуже переживаю, тому що для мене це, ну, як будто я виступаю на цих змаганнях кожен раз. Вони приходять такі повні енергії, в них багато емоцій. Вони сильні і впевнено йдуть до своїх перемог. Так її 10-річний вихованець Андрій вибрав бронзову медаль. Та вже налаштований наступного разу забрати золото. Я виграв 3 зустрічі, та я думав, що друге чи перше займу, але зайняв третє. На чемпіонаті Андрія, крім тренерки, підтримував і тато Олександр. Говорить, радіє всім успіхам сина. Він стає мужнім у своєму класі. Він не самий високий, не самий ваговий, але завдяки дзюдо він став впевнений в собі. Цей чемпіонат дзюдо – це другий етап дитячої ліги. Він зібрав одних з наймолодших дзюдоїстів – хлопців 2013 року народження та дівчат 2013-2015. Представництво доволі велике, тобто всі колективи Дніпропетровської області, а також у нас є гості із Запорізької області, міста Оріхів і Запоріжжя, і харків'яни. До них треба бути уважнішим, тобто уважно слідкувати за їх діями, щоб не було ніяких травм. Для когось це перші змагання, і ми стараємося зробити все, щоб їм було комфортно і все зрозуміло. Тож і перемоги юних дзюдоїстів заохочували відповідно – смачненьким. Усіх переможців змагань пригощали тортиками та піцею. З п'єдесталу чемпіони сходили з одними емоціями. Дуже гарні, змагання було класне, суперники сильні були, найскладніше. Ну, такого нічого складного не було. Тобто тобі було прям легко? Ну, середньо. Всього нагороди отримали понад 60 дітей у 18 вагових категоріях. Серед клубів головний кубок отримала команда «Дзюдо Дніпро», а серед шкіл – обласна дитячо-юнацька спортивна школа з дзюдо. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».